OMTV.UA про головне. Прекратить, утверждает Макрон, бояться Владимира Путина. Более того, храбрый Эммануэль сообщил Евросоюзу, что война уже вернулась в Европу, как прежде. Ну давайте предположим, что они в общей сложности дадут еще 150-200 ракет. Это вообще неприятно для нас, потому что они могут бить на дальность там 500 километров и даже больше. Неприятно, да? Второе направление – это диверсии и откровенные диверсии и террористические акции, да? Ну вот это будет развиваться. Англичане здесь мастера, всю жизнь этим занимаются. Они, конечно, будут помогать украинцам, и космическая разведка им будет помогать. Здесь будут пожары, здесь, к сожалению, будут налеты беспилотников. Ну, кстати, англичане сейчас приняли еще дополнительно решение о поставках там 300 тысяч беспилотников к тем, кому миллиону, которые в общей сложности они обещали украинцам. Это приличная цифра, потому что если раскидать по дням, да, вы увидите, что это примерно там по, ну, если каждый день беспилотники использовать, да, то вы увидите, что это примерно по сотне беспилотников в день. Значит, вот я надежду на средства противовоздушной обороны, которые должны будут перехватить, скажем, реально эти сотни, полторы сотни крылатых ракет воздушного базирования, вот этих трех типов. Вот реальность такова, да. Ну, а плюс терроризм и плюс диверсии, которые будут осуществляться. Возвращаясь к этим 60 миллиардам, извините, я ответил так вот длинно, или тем плюс 50 миллиардов, на самом деле это далеко не все. Они сейчас, вот что они сделали, они создали широкую коалицию, в которую привлекли, кроме стран НАТО, еще там 25-30 государств, из которых они тянут все, что только можно. Там та же самая Австралия поставляет вооружение, кстати сказать, немало. Вот. Но при всем при том, вот я хочу на этом акцентировать внимание, им удалось в эту коалицию тянуть и бизнес-структуре. И Маск, это ведь не единственный, кто работает сейчас на эту коалицию. И институты различные, НПО, неправительственные организации, и международные организации, которые участвуют в этой агрессии против нас. Более того, отдельные граждане, скажем, только на Тайване, там сбора почти миллиард дали от этих пожертвований китайцев тайваньской национальности. Да? Вот, понимаете, они собирают ресурсы по всему миру, кроме этих 60 миллиардов американских, которые то ли дадут, то ли нет, ну, скорее всего дадут, может быть, не сразу, не все, но 50 миллиардов европейских уже запланировали, правда, не сразу, на 3 года. И вот нынешние вещи показали, что решающее значение будет иметь буквально, я думаю, в апреле, в мае, в тех боевых действиях, которые будут, безусловно, там продолжаться, будет иметь то, кому из этих сторон удалось сколько сохранить ресурсов и их использовать. Пане Сергію, дивіться, це вже не вперше і продовжуються ці спроби за допомогою різних людей. Тут все пригодиться. Хочеш, береш комуністичного папу римського, хочеш, береш якогось іншого політика і ним озвучуєш, що час сідати до переговорів. Сам сідаєш з Кисельовим і кажеш, ніяких переговорів у нас нема, чого тут, в них там патрони кінчаються, то чого нам сідати за переговори? Але ми мирна країна, як каже Путін, і тому отакі от ігрища йдуть зовні. А всередині в Україні теж дискурс на це, що давайте змінювати суспільну думку в сторону, як там, які б не були там втрати територій, і яка б не була ситуація на фронті, і забудьте про Крим, і давайте вже тисніть на своє керівництво, щоб сідали за стіл перемовин. Такий дискурс теж підживлюється. Але які успіхи, як назовні, так і всередині України, як ви очікуєте? Вдасться переламати в сторону «здаємося» і білу шмату, як казав Папа Римський, над головою піднімаємо? Ну, дивіться, з другого почну, да? Так зване перемир'я і зупинитись там, де є, як каже Путін, на землі, да? З урахуванням територіальних
заболювань фактично. Це не працює з Російською Федерацією. Я останнім часом дуже багато вивчав досвід якраз переговорів Росії. Наприклад, якщо пам'ятаємо фінську війну, да, зимову війну так звану, 39-й рік, то там Фінляндія врешті була змушена заключити мирний договір з Російською Федерацією, віддавши їй значну частину своєї території. Але при цьому Росія знову готувалась до війни з Фінляндією і мала намір захопити всю Фінляндію, про це пише Маннергейм, керівник Фінляндії, після цього президент. І цьому завадила лише позиція гітлерівської Германії, в якої був свій інтерес не підпускати Сталіна до там никелевих якихось родовищ і так далі. Тобто до цього цікаво досвід наших прибалтійських країн, які якраз напередодні фактично анексії, да, і окупації заключили за вимогою Москви знову ж таки договори про співпрацю, про мир, в них війни ще не було. І саме на підставі цих договорів Путін, вибачте, Сталін потім придумав приводи різні для того, щоб анексувати ці території і приєднати їх до Радянського Союзу. Тому якщо ви мені наведете, чи хто тут прибічники цієї точки зору, що треба зупинитись і вести переговори, да? Якийсь приклад, коли ці переговори були вдалими з Російською Федерацією, да? Коли вони призвели до сталого миру, ну, це буде цікаво, я задоволений це послухаю, ну і можливо дійсно зміню свою точку зору. Поки що, і зважаючи на свій досвід, в тому числі в тристоронній контактній групі, да, на мінських перемовинах, я абсолютно на 100% впевнений, що якщо навіть якісь переговори можливі, то вони можливі як тактичний захід для отримання просто часу, да, для підготовки до нової війни. Але треба зважати при цьому, що такий же час отримає і Росія. І вона буде готуватись до війни, і вона буде здійснювати свою мету захоплення України, яку вона неодноразово устами того ж Путіна, Медведєва і інших декларувала. Тому ну, це треба розуміти просто. І треба розуміти, що Путін не зупиниться. Більш того, якщо ми погодимось на такі переговори, коли Путін вважає, що в нього більш сильна позиція, ніж у нас, як зараз він вважає, то це буде сигналом Путіну, що Україна слабка і треба дійсно далі її тиснути і треба досягати своєї мети, тобто знищення української державності. Це перше питання. А, вибачте, це друге, на друге питання відповів. Відповів на перше, тому що дуже цікаве. І про це, мені здається, ще ніхто не говорить, в принципі, в Україні. Да? Але мені здається, що не випадково дійсно зараз активізувались всі ці розмови про перемовини і з боку Путіна, і з боку, ну, скажімо, його агентів впливу, як я вважаю, да? Тобто і китайці приїжджали там і до нас, і до них, і Орбан, і Ердоган знову ж таки пропонує свою там свій майданчик для перемовин, і папа, не буду коментувати цю людину. Тобто це не випадково. Чому? Якщо промоніторити просто останні заяви і Путіна, особливо у зв'язку з рейдами РДК, да, добровольчого руського добровольчого корпусу там на територію Російської Федерації, і його ну, придворних, я вважаю, політологів, да, які там є вузьке коло, то в Москві зараз дуже занепокоєні, вони бачать намір Заходу, як вони кажуть, не визнавати легітимність Путіна після виборів, тобто не визнавати вибори. Голосом разума виступив глава МІД Венгрії Сіярто, заявив, що страни НАТО должны избежать столкновения с Россией, в противном случае Европу, а за ней всю планету, как он выразился, накроют ядерный пепел. Голосом разума выступил глава МИД Венгрии Сиярто, заявил, что страны НАТО должны избежать столкновения с Россией, в противном случае Европу, а за ней всю планету, как он выразился, накроют ядерный пепел.